Вітаю всіх, це Мурований Лів. Сьогодні у нас розмова, яка, чесно кажучи, от поклавши долоню осюди, скажу, що я не знаю, куди вона доведе, бо я давно хотів запросити цих чарівних пані на розмову. І нам є багато, мені так здається, про що поговорити. Баба Єлька у нас сьогодні в гостях, я дуже радий. Інна Тільнова, Світлана Буланова. Баба Єлька – це не тільки їх двоє. Баба Єлька – це щось велике, це багато людей, багато однодумців. І це, ну, я вважаю, ціле явище зараз у нас, тим більше, що воно багато ранне. От, ну, для когось головніше там пісні, які там свято виконує, які аранжує, аранжовками яких займається Максим Велічко. Для когось це поліграфічна оця складова, і, вірніше, кулінарна теж, це, ну, цілий культурний шар наш національний, яким, я так розумію, більше всього Інна переймається, так? І ще є мода, і ще є багато всього, і ми щойно перед початком програми говорили про те, що, певно, якби не було підтримки інших ваших, як це, сегментів оцього великого дійства, то, напевно, і книжки б не так продавалися, а якби там, і, певно, пісні б не набували такої популярності, якби оце воно не приростало цілим оцим світом, який ви, з чим я вас просто щиро вітаю, що вам вдалося це створити. От скажіть мені, будь ласка, ви провели більше 100 експедицій, ви записали купу цілу пісень, побачили багато, ну, багато людей побачили, які от в цьому світі є. Оцей зібраний образ оцієї баби Єльки, да, вашої, я ж так розумію, що вона все одно, це ота бабуся, яка живе одна, або, ну, скоріш за все, що вона самотня і живе в сільській місцевості, особливо там, коли вона взагалі одна в селі залишилася. Я пам'ятаю цю щемливу історію, що навіть мені там щось там на очах бриніла така штука. Я розумію, що як вона впливає на людей. Оскільки, будь ласка, вас влаштовує отакий, ну, не зовсім веселий, не зовсім оптимістичний оцей образ, який такий склався. У мене таке враження відбувається, що от він такий. Він вас влаштовує, чи все одно це якась середина шляху, і ми потім кудись вийдемо на щось інше? Таке філософське запитання. Справді, баба Єлька – це метафора. Звісно, це не якась конкретна людина уже зараз, хоча метафора має основу. Це конкретна персона Олена Рибалкіна з села Росоховатка. Але насправді фішка нашого проєкту в тому, що в нас немає сценарію. Ми констатуємо. Тут ми схожі, у мене сценарію теж немає. Констатуємо факт існування ось такої баби в такому-то селі і набір знань, якими вона володіє. І як воно буде далі, ми не знаємо. Коли навіть ми їдемо в експедицію, ми не знаємо, що буде. Так. Так. Ну, це ж ваша бабуся назвала цей проєкт. Вона виступила? Ну, звісно, для мене образ баби Єльки – це моя реальна баба, якої вже немає на цьому світі. То, звісно, коли для мене слово «баба», то, звісно, я її візуалізую, я її уявляю. У мене є світлини, фотографії, дуже багато речей, які з нею пов'язані. Так само, як і для Інни, її баба Соня, і для інших дівчат, і хлопців з нашого проєкту. Кожен візуалізує і діда, і бабу. Це такий вже, як Інна каже, метафоровий такий збірний образ, який поєднує в собі дуже-дуже багато всього крутезного, що ми називаємо з командою «скарби». Скарби, так. Да. І те, що в неї в скрині, в цьому, не сундук, як в якому? І скрині теж, сундук теж. Деяких селах називають сундук, в залежності. Я, знаєте, традиції. Чого найбільше боюсь, що оця, можливо, надмірний пафос і романтизація баби Єльки і тим, чим ми займаємося, може нібито стати такою шторкою, за якою не видно глибини і суті. Тому що дуже багато людей думають, що ой, проєкт «Баба Єлька» – це ж про глечики, про молочко, про пиріжки. І про тиночки. Да, піч там, максимум. На цьому оця така верхівочка, нібито декорації, якась фанерка завершується. І ніхто далі не думає, що це ідентичність,
що це мовлення, діалектизми, що це набір знань недосліджених, що це інформація, яку ми і досі не те, що не популяризуємо, ми її ще не отримали, не знайшли, не проартикулювали. Тому проєкт «Бабаєлька» – це не лише така от візуальний якийсь такий образ. От, дівчата їздять всі, хі-хі, ха-ха, все в них класно, вони те, наряжаються. Те, що бачать в сторісах наших, в рілсах. Селфі зробили з бабою, поїхали. Але далі починається велика робота. Це розшифрування пісень, це розшифрування текстів, передача в Інститут етнографії і фольклору, фольклористики, тематично, класифікація цих спогадів, голодомор, розкуркулення, колективізація, побут, відьмацтво, там, материнство, стосунки з чоловіком, інтимні стосунки, знахарство. І коли ми передаємо ці матеріали в Інститут етнографії, а потім бачимо, коли виходить том, і там є розділі, архітектура, фотографія діда Олексенка із Словодського району. Пам'ятаєте село Захарівка? Із затоплених сіл. Так, і ми зафіксували, вони 90-річні свої баби, ми зафіксували образ цього діда, який сидів на ліжку застелений підзорник вишитий, подушки вишиті, рушники. Ми розуміємо, що ми зафіксували ось цю мить, і завтра цього уже мій син не зафіксує, не побачить. І тут оцей пафос виправданий, бо ми є свідками оцього. Ми ще є свідками, хоча ми відносно молоді ще, так? І як ми любимо казати, що ми хапаємо цю пташку за хвіст, і в нас в руках пір'їна залишається. І ми за цією пір'їною носимося. Ну, але глибша така філософська ідея – це, звісно, дослідження власної ідентичності. Взагалі, пояснення, що це таке ця ідентичність? Це щось одне, чи це якісь прояви? Ну, і так ми вирішили, що прояви ідентичності можуть бути різними. І так якось все природньо сталося, що в нас створилось кілька напрямків, де ми оцю ідентичність, різні прояви ідентичності досліджуємо. І нам пощастило, що вони досить потужні, життєздатні, самостійні і підсилюють один одного ці напрямки. Ну, взагалі, ну, мені, ну, крім того, що я суб'єктивно якось начебто причетний, бо у мене в вашій банді є агент, і я, ну, багато що там знаю, можливо, якісь і навколо ці речі. Я заздрю вашій цій діяльності, тому що це, ну, коли ти захоплений чимось, це той стан душі, якому можна тільки позаздрити. Ну, дуже багато людей живуть, які ходять на роботу, яку вони не люблять, які не мають хобі або ще чогось. І якщо до цього додається, що в сім'ї там взагалі гаплик, ну, а зараз всі ситуації, це дуже поширена річ, то все. А у вас є, ну, цілий світ, який ви самі собі вигадали. Я чисто, от, дійсно, я вас просто вітаю з цим, але все ж таки, от дивіться, образ цієї жінки. Та не бійтесь слова баба, це нормально. Дорослої жінки. Ні, почекайте, я не тільки про баб кажу. Я взагалі кажу, тому що воно успадковується і передається саме цей настрій. Я його бачу. Тому що він іноді буває у жінок, які навіть просто там невдало вийшли заміж, і вони все життя отак налаштовані. Я пам'ятаю прекрасно ваш серіал «Перший сезон». І я навіть з донькою зі своєю розмовляв з цього приводу. Слухай, а тобі не здається, що якесь прям отаке ставлення до чоловіків я там відчув? Я відчув їх від тих жінок, які про це казали, ну, бо це обумовлено їх життям. Але воно, чи не передається воно? Воно і досі так продукується. Для мене це велике, ну, велике відкриття, тому що я ніколи в своєму житті такого не бачив. У мене такого немає, у тата, у діда. Я не бачив такого. Ну, там якийсь п'яний сусід ганяв сусідку з топором, з сокирою. Це я бачив, але воно мене не стосувалося. І тоді, коли я розумію, що це поколіннями, цілою країною, багато всього цього відбувається. І ми якось, от чи є у нас можливість, ну, на прикладі хоча б пісень. Чому всі українські пісні, майже всі, вони такі тужні, вони такі всі про важку долю, вони такі от всі, знаєте, вони філософські, але зі знаком мінус. Я правильно відчуваю? Чи, будь ласка, от просто скажіть, що я не правий. Ну, ви праві, більшість пісень, які ми записуємо, це ліричні.
Це пісні до ліричних відноситься, родинно-побутова лірика, історичні, які передають певний історичний період, це можуть бути і чумацькі, і козацькі, і солдатські, і арештанські, і всякі різні. Більшість з них, звісно, вони є тужливими. Чого? Того, що наш народ вже не одне століття переживає своє знищення і бореться за своє виживання. Ось. Є, звісно, і сороміцький фольклор, і жартівливі пісні, але їх менше ми записуємо, і, звісно ж, зрозуміло чого. Але для нас, і для мене особисто, ці пісні є фіксатором історії. Тобто завдяки їм ми дізнаємося там 300-400 років тому, там, чи 200 років тому, де воювали, де були чоловіки, де вони гинули, де їхні жінки знаходили могили і так далі. От. І, звісно, є певний пласт пісень, які передають саме оце, оцю складову психології внутрішніх відносин у сім'ї, такої нерівності і насилля з боку, все ж таки, в більшості чоловіків до жінок. Це ми фіксуємо в піснях, і є певний пласт пісень, які прямо про це говорять, що він там напивався, приходив додому і сказав, ти мені не така, йди і втопися у річці. І вона йде до річки, проситься, що річко прийми, ти ж мого батька і матір прийняла, прийми мене. І я розумію, того, ну, так як наш проєкт не тільки збирач, а ми ще й ці матеріали поширюємо і надаємо їм популярності, я вважаю, що ці речі зараз повинні ще й працювати з психологічної точки зору. Ну і виховної, так? Виховної, так. Що людина, яка буде це слухати, яка буде читати наш пост коло кожної пісні, там, чи після кожної розповіді, де бабуся сидить і на камеру розказує, що з нею відбувалося, коли вона була там в шлюбі з цим чоловіком, і як вона стала гарно жити, коли він помер, вибачте, то я вважаю, що більшість людей повинні робити якісь висновки. Можливо, навіть якісь психологічні центри допомоги від сімейного насилля, вони могли б брати, як за приклад, оці всі наші здобутки, Інна, ще один кейс, до речі, здобутки команди Баби Єльки. І правда, ви кажете так. Це дуже часто, майже в кожній експедиції, майже від кожної респондентки, ми записуємо цей факт, де її ображав чоловік, було таке дійсно насилля в різних проявах. Десь сильно агресивне, десь тільки психологічне, десь з рукоприкладством. Але не кожна хоче говорити про це на камеру, або, не дай Бог, дати дозвіл, щоб це оприлюднили, наприклад, в серіалі про бабу Єльку. Але ми повинні це фіксувати, щоб надалі цього не було. Хай наші діти, наше покоління над цим робить висновок. Мені ще здається, треба враховувати контексти. Ми ж спілкуємося із людьми, народженими в 40-х, 30-х роках, якщо пощастить. Треба розуміти, що вони пережили. Наприклад, після війни мало чоловіків у селі. Хто там вибирав собі друга, партнера, так? Вони навпаки намагалися вхопити собі, щоб був чоловік, як факт просто, будь-який, аби був. І доводилося терпіти те, що є. Так, плюс суспільний осуд. Сам факт розлучення, це взагалі було щось космічне. Ну, я маю на увазі фантастичне, нереальне. Тому що суспільний осуд і суспільство забороняло розлучатися. Якщо ти вже один раз одружився, все. Де подінуться діти? Дуже часто вони будували хату разом з чоловіком. І піти кудись у них не було куди. І от ми можемо навести приклад баби Тані Чумаченко із села Хайнівки. Можливо, ви про неї згадували. Вона є в нашому першому сезоні. Так, там, де вона сиділа, розказувала, що вона зажила як на курорті після того, як помер чоловік, який її ображав. І ми в неї питали, чого ви не розвелись? І вона відповідала, а куди я піду з трьома дітьми? Так, хату побудували, до батьків соромно. От, або бувало так, що батьки вже хтось забрав із дітей, чи живуть всі разом. Отже, контекст, історичний контекст, такий соціум, плюс в час експедиції ми розбиваємо власні стереотипи. Ми ж проєкт для себе заснували в першу чергу. От тут ми в ньому товчимося, так? Ну і для дітей своїх, щоб же ж вони жили в середовищі українства, бо
як ви знаєте, це був 18-й рік. В нас із Світланою склалося таке враження, що в Кропивницькому, тоді, здається, ще Кіровограді, ну, немає осередка, де можна навчитися традиції не шароварної, де можна почерпнути якусь інформацію про традицію, про традиційну кулінарію, пісню, танець. Нема. Усе, якщо танець, то це червоні чоботи, вінки, шаровари і носочок тянеться. Якщо кулінарія, то це що? Вареники, сало, борщ, все. Якщо одяг, то це жінка з вив'язаними очіпком або вінком пластиковим, плахта, обгортка, червоні чоботи. Обов'язково груди треба, щоб у неї отак от тут пишні були, качалка в руці. І чоловік похнюплений, можливо, трохи на підпитку, у брелі і червоним носом. І кровом рота об'ївся. Так, але з качалкою жінка. Оце у мене теж бабуся була, ну, не одна з моїх рідних, але ми з дідом їздили до його якоїсь там ваджамку, і у неї теж було розшитих цих сорочок, оці мільйон цих подушок, оце все там, і на кожне, тим більше, що вона була, ну, дітей не було, і вона і заміжня начебто не була. Але оце всюди було оце. З качалкою вона виховує чоловіка, а тут вона виховує, значить, доньку, яка там веде хахаля якогось. А ну, ховайся, тому що я зараз уже біжу до тебе. Це відповідь життю така, ну, можливо, гумористична, можливо, іронічна чи ні? Я думаю, це спрощення. І це велика робота, велика пропаганда, великий вплив нашого одвічного ворога. Тому що радянській владі під час періоду радянської окупації не було вигідно показувати, що українці можуть бути шляхетними, із вирівненими хребтами, із красиво вдягненими. Якщо чоловік, то обов'язково червоні шаровари, сорочка, якась машинна вишивка. Згадайте, в клубах вистави. Бриль. П'яненький, навіть кінематографі Штепсель і Тарапунька. Так? Це умовні такі от образи цих українців. Сільські клуби, які там вистави ставили. Тільки треба, щоб був якийсь Стецько умовний бігав, так, і трошечки пришелепкувати. Проблема величезна, тому що одночасно, паралельно з цим візуальним образом українства, от українізації, існувала велика хвиля репресій, знищення фізичного тих, хто є носієм високої української культури. І зараз ми маємо оці рештки, оцього як відголосок, як хвиля, у сільських тих самих клубах, будинках культури, де ще не перелаштувалися на те, щоб показувати традицію автентичну, а показують традицію в стилі лісопітного батальйона і думають, що це пропаганда українства. А ми думаємо, що чого наші діти від цього тікають і ховаються. Жахаються. Чому вони не хочуть співати ці пісні, так? Бо вони думають, а, оце традиція така? Ні, я пішов, вибачте. Це не для мене. А ми вирішили з дівчатами і хлопцями зробити, показати, що ця традиція може бути модною. І от учора я до вечора була в етнолабораторії, я не могла дівчат уже випроводити, поприходили в кедах, в топах, повдівали спідниці, пішли селфитись, пішли з фотографом, оці всі вбрання мірять, перемірять, фотографуватися. Просто щасливі, танцювали там, сказали, прийдуть на танці, якісь дівчата позаходили, багато-багато. Всі йдуть, от етнолабораторія відкрита, вони йдуть і йдуть. І ми показуємо, що це може бути модним. Що кулінарія може бути високою, що це не обов'язково домашня кухня. Традиційна кухня – це не обов'язково домашня. Да? Що одяг традиційний – це не обов'язково вінок. Це може бути традиційна спідниця, яка дуже зваблива, бо під нею заховане все цікаве. Так? Або сорочка із широким рукавом, і так хочеться подивитися, роздивитися, який там малюнок і все інше. Бачите, тут я так багато всього захопила. Це я про стереотипи казала, так? Повертаючись до образу жінки, ми не бачимо, що в нас панував матріархат, наприклад. Той образ із качалкою я недаремно згадала, тому що жінка підкорялася. Жінка була якимось придатком до чоловіка, вона робила дуже багато фізичної роботи. А зверніть увагу на дітонародження. Вона хіба могла керувати своїм можливістю народжувати чи не народжувати, вибирати взагалі сам факт материнства, так?
Ну, в той час, давайте будемо справедливі по всьому світу, ще ніхто цим не міг цю штуку регулювати. Контрацепція... Так, але ми коли запитуємо... І досі недоступна в африканських країнах. Ми там питаємо про цей пласт обов'язково. Ми запитуємо, Світлана, пам'ятаєте, як в Олександрівці Петрівського району, здається, нам баби розказували, коли чоловік приходив. Пам'ятаєте? Ну, так, приходить чоловік і домагається жінки, навіть коли вона і хвора, і немає в неї настрою, а вона відмовити йому не може. І ми питаємо, чого ви йому не відмовили? Бо він на ноги впаде. На що впаде? На ноги. Тобто, що в нього будуть коліна крутить. Або щось станеться із суглобами, з колінами. Тобто, це ж такі якісь стереотипи. Але ми цю традицію фіксуємо в багатьох селах, правда ж? Було таке. Що не можна відмовляти своєму чоловікові. Так. Ну, звісно, або він може піде до іншої. Поставити фінгал, ну, це або піде більш зрозуміло таке. Да. Але от коліна крутять і впаде на ноги, це взагалі це було смішне для нас. Але воно побутує не тільки в цьому селі. Ми ж різними селами, різними районами їздимо нашої області. Ну, а про контрацепцію це взагалі можна годинами говорити. І я думаю, що це так само ще один пласт, який можна спільно із гінекологами, з жіночими лікарями проводить, да, оцю роботу, бо я чую дуже багато від своїх колег-косметологів і гінекологів, які розказують про те, що їм дуже цікаво проговорювати зі своїми пацієнтами, як взагалі відбувалося це на рівні історії. Там догляд гігієна жінки, там догляд за тілом, дітонародження, як доглядати за собою до після. І, звісно, піднімається питання і інтимних стосунків. І я кажу, так у нас же є цілий пласт питальнику, про який ми питаємо у бабусь, і вони нам розказують, як це. Тому і оце інтимні стосунки, і оцей факт, що не можна було відмовляти чоловіку, ми також це фіксуємо. Бачите, я заїхала вже в гінекологію. Да, ну, я відчував, у вас дуже широка, широкий проєкт, він про все. Тому я думаю, де нам буде цікавіше, куди поїдемо. Але давайте я думаю, що їхати, давайте в цю поїдемо. Сторону поки не будемо. Але я згадав, от щойно згадав, я не готувався так особливо до цього, але... Я згадав, як мені Микола Томенко подарував книжку. От зараз точно не згадаю, як вона називається, але вона про якраз українську сексуальність, про ці всі відносини і так далі, і так далі. Він досліджував цю тему, там майже монографія. Прям Микола Томенко, який народний депутат був, батьківщина, всі діла колись. І знаний політик, не знаю, чи він зараз займається, давно його не бачив в цьому. Але він стверджував, що на відміну від Росії, тоді ми зустрічалися кілька разів, прям у мене був з ним ефір на радіо, і він стверджував тоді, що у нас, на відміну від Росії, у нас все ж таки більш матріархальне було ставлення до... І у нас жінка зовсім по-іншому ідентифікується, не так, як... От, я розумію, що це в тому числі чоловічий погляд, але це погляд непересічного чоловіка, і у мене таке враження все ж таки, що він цю штуку досліджував. Я тоді здивувався, хоча і, я так думаю, і погоджуся з ним, що у нас все ж таки статус жінки більше рівний. Мені здається, що це в тому числі оця волелюбність українська взагалом, вона також стосується і цих стосунків. Ну, мені так здається. Або підтвердіть, або скажіть, що я помиляюсь. У мене ця книжка є. Я просто колись знайду, принесу. Це дуже цікаво. Вона з автографом прямо. І там цікаві речі є. Ні, не можна говорити, що це було прям конкретно масово. Всі 100% жінок потерпали від насилля. Ну, бо хтось же з качалкою ж таки ходить. Я, наприклад, якби я не поїхала з проєктом «Баба Єлька» в експедиції, баба ж у мене була своя, і я знала, як вона жила в своїй родині, то в родині «Баби Єльки» там інша ситуація була. Все ж таки вона діда... Ході судой каструля з м'ясом. Трохи було, є. Інна, ви ж теж говорили, що... Ну, в мене баба Сонда, Жорка, там, іди туди. Ну,
Командували ними. Так, але ну, друга баба була навпаки під дідовим авторитетом. Ну, то ну мене... тобто не можна говорити, що це було 100%. Ну, все як завжди. Як хто себе поставить в сім'ї, о, в кожній. Але, ну, звичайно, що історичні і якісь аспекти впливали на все це. Бо, перш за все, ж треба було спільний побут вести. І ми ж пам'ятаємо, що навіть не вдвох там хату будували, а все ж та, вся рідня і сусіди, і все решта, ну, бо ти ніяк не побудував. Будуєш це все. І це при тому, що заробити ж майже нічого не було. Тому все своїми руками. І тому чоловік мав бути, він мав там лагодити все це. Ось чому їх так берегли і боялися, що він піде. Бо це господар у хаті. Ми паралельно так виявилося з Світланою, читали книжку «Тіло, секс, шлюб» Ірини Ігнатенко. І взагалі це дослідниця. Оксана Кісь так само. Так, і Оксана Кісь. Збирались навіть з нею поїхати в експедицію з пані Іриною, це науковиця, яка досліджує саме тему тілесності. От, і можу сказати, що ми лише на шляху, в нас якісь перші кроки в дослідженні саме цієї теми, бо вичерпними наші знання не можна назвати. Ми були лише у 108 села. Так, 100 сіл, а в нас їх 2000 на Кіровоградщині. Чи можна робити якісь висновки? Думаю, що ще ні. Потрібно аналізувати всі наші дослідження, і плюс дуже часто, точніше, дуже рідко бабусі реально відкривають душу і діляться от таким от сокровенним. Бо це все ж таки інтимна тема, плюс ми записуємо все з камерами, з телефонами, вони бояться і осуду, і того, що діти про них скажуть. Нам з бабою Настею і з бабою Танею пощастило. От у них були нещасні кохання. Баби Насті Зеленько, яку ви знаєте, Колюнька точно, був Колюнька, і вона її любила, його любила до кінця днів, хоча він її ставав ногою на шию. Ну і щіпав. Під столом і щіпав під столом, ну то щіпав, ну але боляче. Може, то залицявся. А коли вона могла там подивитись на іншого чоловіка. Вона його любила, і я пам'ятаю, вона вже сиділа під хатою, старесенька, і ми питали, пам'ятаєте, а ви любите його? Вона каже, люблю. Вона півгодини перед цим розповідала, що вона від нього терпіла, і потім в кінці питання, а ви його любите? Так, люблю ще досі. Вже скільки років і гарний був, живого. Каже, такого гарного, як мій Колюня. Кулюня чи як? Кулюнька. Да, ви ніколи вона не бачила красивішого. Скажіть, будь ласка, значить, ви були в 100 селах, їх 2000, то у вас далекоглядні плани, я зрозумів. Але, от я пам'ятаю, я ж давно вчився в університеті, і у мене були друзі, які навчались на філологічному факультеті, на мистецькому, тоді на музично-педагогічному, да, на МУСПЕДі. Всі ці люди кожного року якийсь курс їздив в фольклорні експедиції. От що вони там шукали? Де те, що вони знайшли, якщо у вас і досі після всього ви робите перше відкриття? От скажіть, чим вони були зайняті? Ну, вам, може, колись хтось казав, та вже приїжджали 100 разів, все позаписували. Нічого такого не казав? Ні, ну казали, але я думаю, більше розкаже Інна, бо вона філологічний факультет. Так, я теж їздила. Я пам'ятаю, у нас була фольклорна практика і діалектологічна, так? І в мене теж питання. Ви курсову писали з цього приводу? Я писала курсову по Маланюку, а потім дисертацію по публіцистичному стилі і власні назви, як їхня семантика розширюється в наших ЗМІ. Ну, це теж дуже круто, дуже цікаво, але ну, це не фольклор. Але в мене питання також є, де ці матеріали? З одного боку, може виникати питання щодо якості цих матеріалів, бо я знаю, як мої одногрупники писали там, ну, там, де треба підкреслити, розумієте? Там, як називали частину воза, підкреслити. Ага. Там це все було дуже легко. Але я ще записувала від своєї баби, мабуть, якісь пісні. Розумієте, в той момент у мене, наприклад, оці всі кнопки були вимкнені. А коли баба Соня померла, і я зустрілася з Світланою, то вони вимкнулись. А вже пізно. Нема в кого цього спитати. Проблема... Не пізно, тире. Проблема в тому, що ці дослідження, може, десь і є у вигляді. Писаним від руки, зошит якийсь десь в архіві, може, в бібліотеці. Дай Боже, що вони там були. А проблема у тому, щоб дістати це, показати і популяризувати таким способом, таким методом, щоб воно зацікавило не тільки двох людей. Так, нам казали, що то що ви там будете досліджувати? Боже мій, ми з Світланою, як я не знаю, що це в нас було в голові, ми поперли в Київ, у куди, в інститут чи в академію. Лабораторія фольклору, так. Національної музичної академії типу, України. Типу, ми ось тут, в нас є ідея.
Ми поїхали туди, знайшли там фахівців і сказали, ось керівників дивіться. Керівників цієї лабораторії. Ми будемо збирати пісні, бо ніхто ж, бо нема ж. На нас подивились просто як на... Дурочки. Да. Подивились і сказали, дівчата, так вже все зібрано. Та оце ж я про то. Що... До вас вже все давним-давно записали, да. Зібрали, нічого у вас не вийде, не їдьте, ви нічого нема, не запишете. І його вже нема, бо вже всі померли. Плюс сказали нам, що у обласному центрі народної творчості є там метод кабінет, а там є в шухляді в одній записи. Тобто все є. А вам ще методиста не виділили, який би правильно з вами їздив? Ні, заспокойтеся, все, їдьте додому. Ми б його з'їли. Наваріть борщ там, да? От. І ми такі трохи опущені, якось такі вуха опустились, думаємо, як, ну, зібрано, а де ж воно? А як же ж ми звикли шукати? Ми ж гуглим, да? Ну, от я от там, моїй бабі є пісня, ось зірву я з рожа квітку, покладу на воду, пливи, пливи, моя квітка, дай до мого роду. Значить, я гуглю, хочу знайти цю пісню. І саме пишу, що село Арделівка чи Ленінка, така-то пісня. Ну, нема в гуглі такого, так? Пісні є, але вони з інших населених пунктів. З Кропивниччини, з Кіровоградщини не було нічого. Знайти неможливо. Тобто мені треба піти в музей Короля Шимановського. Так, піти туди, та, постукати, сказати, добрий день, мені треба пісня моєї баби. Ну, на мене теж подивляться, як на пришелепкувату. А я ж хотіла, щоб мій син міг у гуглі міг знайти все. Які для нас характерні орнаменти, який одяг носили жителі Кропивниччини, образ, костюм, складники костюма, що це, керсетка, бурмуз, юбка, свитка, сачок, як воно називалося, які намиста носили. З чого ти намиста були зроблені? Покажіть мені зразок, я хочу його побачити. Я хочу собі таке саме. Де це все знайти? Що притаманне моєму селу в плані кулінарії? Що є культурним? Що на сніданок, да. На обід, на весілля? Да. Що де? На весілля? Оце, так. Да. На поминки. На поминки. І що на Різдво, так? Розумієте, галицька кухня, досліджена, передосліджена. Ресторани є. Їдь, будь ласка, на Хмельниччину, там, чи Гуцульщина, Полтава, ці Галушки, Одеса, Биточки. Ну, ви ж самі все знаєте. А Кропивниччина? Де воно? Як воно називається? Яке воно на смак? Ми не знайшли відповіді на ці запитання. Інно, ми ж це їли в своїх бабів. Їли. Але розумієте, мені цього було мало. Я хотіла, щоб про це знали всі в цій кімнаті. Дуже легко дали відповідь на це питання. Що є кулінарним брендом Кропивниччини? І ви раз-раз-раз даєте відповідь. Але це тільки малесенький-малесенький крок ми зробили. Знайшли це все і акумулювали. А тепер велика робота. Це все... популяризувати так, щоб воно стало видимим на рівні України і на рівні світу. І, може, це звучить уже пафосно, ну, в цьому, мені здається, в нас є якісь успіхи. Звичайно. Хоча я б, наприклад, з приводу там борщу з Кропивницького, я б дуже посперечався, тому що я цю тему теж досліджував. Я в... Був у мене період в житті, коли я в Києві вивів кулінарну програму, в тому числі, у нас була етнографічна, майже повністю етнографічна, культурологічна програма, перша експедиція на каналі Інтер. Я її був ведучим 4 роки, і в мене була своя рубрика, яка називалась «Гурманія». І я ходив в ресторанах, ну, вона така була, як ресторанний гід, але в тому числі, там іноді були якісь, там, в тому числі дослідницькі речі. Ну, я, наприклад, я сам вмію 11 видів борщу варити сам. І я впевнений, що той борщ, який у вас кропивницький, він не місцевий абсолютно. Тому що у нас, скоріше, південний борщ, який вариться світлий, який варяться з сицевого буряку. Ви самі кажете, що оце борщовий буряк, а оцей червоний – це ні. А там у вас в смачній Кропивниччині, там червоного буряку. Це тому дуже класно, що ви його прочитали. Я би посперечався і варили тільки з півня або з курки варили. І це, скоріше, от, абсолютно південна. Так, давайте я окрему передачу про борщі. Оце зробимо, да. Про борщі можна говорити годин 5. Так, у нас мільйон переглядів набирає звичайний борщ. Де? Такий от Вадим Жоржович пише в коментарях. Ні, не варили червоним борщом, це не ваш борщ. Потім наступний Вадим Жоржович пише. Та підождіть, які це томати? Не було томатів. І от 200 тисяч переглядів борщ з Долинської громади набрав. Треба глянути, там вже, мабуть, 300.
Немає рецепта борщу. Ну, я зараз такого так, може, конкретно фіксованого. Да. Можливо, ви маєте рацію щодо того, що той борщ, який у нас записаний, він не є, власне, кропивницьким. Буде дуже круто, якщо ми знайдемо цей рецепт. Можливо, ви поділитеся. Бо ми все ж залежить від людей. От так. Дивіться, донька мені сказала, що ви були в Долинському районі, а там переселенці з Рівного, там з Львівської області і так далі. Попривозили всюди. Моя одна бабуся моя варила борщ, бо вона була з Вінницької області. Я пам'ятаю цей червоний, криваво такий, прямо червоний борщ. І картопля там червона. Затертий і пшоном такий, який точно якийсь, ну там під Бесарабією він. Клас. Бо вони, ну прямо вони жили. Прям борщ і ложка стоїть. Да, затертий пшоном. А інша бабуся, яка за Джамки, з козацького цього, і там, ну, поколіннями там жили, то вона варила оцей. Жовтий. Да, оцей жовтий, і вона сметану не додавала, коли варила. І він, ну це абсолютно два різних світи. І я розумію, що я міг вибрати все це. Ну, а ви який варите? Я 11 видів варю різних. У мене є один борщ, який називається мурований. Я спокійно назвав його своїм ім'ям, десь це більше 10 років тому. Я потім колись по секрету скажу, або давайте колись зберемося і зваримо. Десь на природі можемо зварити і буде класно. Якщо у вас не дуже дорогі в плані алкоголю, входи не в команду. Ну, щоб просто радитися. У нас в команді не всі п'ють, але це не проблема. Ви знаєте, є такі, що й п'ють. Оце, до речі, це питання, воно дуже-дуже глибоке щодо того, що можна назвати взагалі кропивницьким. Адже ми, коли почали їздити в експедиції, ми розуміли, що у нас немає цього фундаменту, що ми досліджуємо окремий етнографічний регіон, у якого є певний набір ознак, за яким можна його впізнати. Так? От гуцулам легко, може так сказати, да? Чи подолянам, чи... Слухайте, ну, у нас і наймолодший регіон, так би мовити, розумієте? Люди тут оселятися почали тільки після того, як татари почали тут бігати туди-сюди. Так, можна закінчили. Цю затію сказати, та, ну тут же ж немає наших, тут же ж переселенців, там, болгари, молдовани, з Полтави, з Київщини люди, так, вони приїхали зі своїми ідентичностями, зі своїми наборами умінь, можливостей, там, і способу декорування хатів, приготування борщів і все інше. І це що значить? Що нам треба, ну, якось... Не записувати їх, бо вони не з нашого краю родом. Та сама Устинівська громада, де ми записали там 4 бабів з Волині і з Львівщини. Але ми все одно досліджуємо цю тему і говоримо про те, що ця традиція привезена сюди, асимілювалася, адаптувалася або не адаптувалася. І ось тут ми на цій території бачимо компактне проживання жителів, наприклад, село Завторове, село Златопілля Бобринецького району. Пам'ятаєте, з Київщини переїхали люди? Вони бережуть керсетки своїх прабабів, хустки, сорочки і пісні. Минуло 100 років. Ну, і Людмила Бершацька бере і співає нам цю пісню своєї прабаби. А як ми зафіксували пласт Рівненського Полісся в селі Несватковому? Yeah. Теж питання, так? Люди-переселенці з Чорнобильської зони в 92-му році вони сюди приїхали, перевезли їх, отак на ґрунт висадили, вибудували їм там дві вулиці хатів, прямо на чорній землі, без дерев, без нічого. І їх з Полісся тут оселили. Ці люди перенесли стрес, осіли, пустили своє коріння, але по сьогоднішній день вони живуть, це Олександрівський район, село Несватково, і вони зберегли свою автентичну культуру. Вони говорять мовою свого села, з якого вони приїхали, вони готують страви, вони співають пісні з дотриманням усіх технік співу, притаманного поліському співу. І вони ще й досі це бережуть, і ми це зафіксували. І що нам тепер його не популяризувати, бо воно не наше? Все рівно ми взяли його в роботу, і ми будемо надавати йому нового подиху, нового життя, і ми його будемо популяризувати. Якщо стосується, ну, і будемо говорити конкретно про пісню, то я вважаю, що це... ми фіксуємо факт, яка вона жива, як вона живе. Бо ми часто фіксуємо пісні, наприклад, привезені там з Волині, там, з Рівненщини, але вони дуже схожі. Або за мелодійним малюнком на пісні, які тут в
центральній Україні співають. Або дуже схожий текст, або взагалі контекст пісні. Тому записувати ми повинні це обов'язково, берегти і популяризувати. Ну і, в принципі, ніхто ж його цього не зробить, якщо ми цього не зробимо. Ну, вони ж не винні, що така склалася ситуація, і вони приїхали сюди, але вони зберегли це все. Іноді аж завідки беруть, що от ті, хто живуть тут все життя, не так бережуть свою автентичну культуру, ну правда ж? Ну це ж, як зберегли вони? Правило, типу, якщо переселяють компактно, то діаспора може зберегти більше традицій, ніж ну, це як... реакція спільноти на стрес, в тому числі, коли замикаються у своєму, як це, знайомому для себе середовищі, зі знайомими атрибутами, да, так? Це стабільність, яким, вона заспокоює. Да, яким є і їжа, і пісні, і звичаї, і так далі. І так легше пережити оцю це переміщення. Як Вільшанський район, болгарський, поселення, 1775 рік, здається. Уявіть, скільки століть, вони ще й досі говорять в сім'ях між собою староболгарською мовою, і сучасні болгари, які приїжджають сюди до них в гості, вони їх майже не розуміють. Вони зберегли все, так само, і їжу, і культуру, і вбрання, і традиції сімейні, деякі вони ще й досі передаються. А буває, приїдеш в село, наприклад, не хочу нікого образити, Маловисківського району, і пуста експедиція, як ми називаємо. Ну, нема що, нічого не знаю, нічого не помню. Ну, максимум можемо записати колгоспний фольклор. Ну, це теж пласт, і ми його теж фіксуємо. Тому, це де, можливо, для, хочеться у прямо... У діда Мусія уся музика своя? Ні, буряки я копала, які краще відбирала бригадір голова, у суботу було два. Ну, це теж пласт. І це історія. Я не люблю таке. Ну, не треба говорити про те, що ну, люблю, це ж не теж, люблю. Це ж теж історичні джерела. І в тому, що оці усні, усні да, носії, от, як це? Усна історія. Да, спадкові носії, вони все одно відходять, правильно? Ну, люди вже, там, діти і онуки бабцю не слухають так, як раніше, бо, ну, це було цікавіше, да? Бабуля там виховувала, або мене дідусь виховував, і я багато чого від нього сприймав, тому що це були ще, я перепрошую, 70-ті роки. А зараз кого ти? Ну, зараз важче заволодіти увагою. Ну, тому, що... не тому ми хочемо бабі, володіти цією увагою через TikTok і Instagram. В тому числі. От дивіться, з приводу того, де воно все і так далі. Можливо, відкрию для вас таємницю, хоча поки я був директором обласного телебачення, дуже багато думав, що з цим зробити. На телевізійному центрі у нас є цілий кабінет, закрита кімната, в якій зберігається там, ну, блін, кілька тисяч аудіозаписів оці, на оцих старих бобінах, які просто тупо нема на чому прослухати. Але я вам кажу, що кожного року у мене був один друг, який там їздив в ці фольклорні експедиції, то вони потім ходили на радіо щось там, вони щось там співали, вони щось там розказували. Я проспівав в хоровій капелі в університетській. Буквально, мені здається, що мене ще не взяли, мені ще студентський квиток не видали, а в капелу мене вже записали. Бо я все життя своє співав, там музикальні школи, інструменти і так далі. Але вокал, ну, це було. А там, ну, цінувалося, хто вміє, там тра-та-та, мене зразу на карандаш і вперед. І я два семестри всього отримував стипендію просто за те, що я співаю. І я оце пам'ятаю прекрасно. Вони ходили, вони записували. Ну, от, кому воно треба, не зрозуміло. Ми воювали з архівом дуже довго, щоб це оцифрувати, щоб це десь на якихось сучасних носіях, щоб воно комусь було необхідно. Але я розумію, що для цього має бути добра воля Міністерства культури, там, управління культури, там, або будинок народної творчості, або там, я не знаю, там філармонія в особі якихось зацікавлених людей. Тут же в тому причина, мені здається, що ви дуже зацікавлені люди. От ви цим надихнулися, і ви в цьому живете. А чиновникам, які там, ну, по великому рахунку мають це зберегти, в якому це має бути записано там в посадовій інструкції, у нього це немає. Його немає, і воно просто врешті-решт воно там згниє, оці всі магнітофонні ці плівки. І отак воно і закінчиться. Як закінчиться колись можливість оцифрувати телевізійні програми 70-х, 80-х років, які були. От ми там з зароблених на рекламі коштів залишилося два апарати, на яких можна подивитися от ті плівки дюймові в Запоріжжі і в Києві.
І ми організовували, я брала людину, оці штуки, оці рулони, їхала в Запоріжжя, оселялася в готелі, цифрувала і привозила. Ми ж навіть не знаємо, там не підписано воно. Він привозить, показує, ми дивимося, ух ти, Світлана Барабаш, там такий якийсь рік. Розумієте? А там, от, насправді, оце дуже круто, і воно втрачається, тому що немає бажання це робити. Врешті-решт, потім там воно стало собі цим суспільним, спочатку НТКУ стало, і все. І воно так воно і помре, і мені дуже цього жалко. От як ви гадаєте, ми маємо це залишити в Ютубі, маємо залишити в Фейсбуці, маємо там залишити в дисертації Нітельнової, Ось, знаєте, у нас, як мене вчила моя наукова керівниця, яйця в різні кошики розкладати. Навіть коли почалась війна, там Світлана дзвонить і каже, як мене раптом десь це чи вас, я то я закопаю. Я закопала диски з піснями там-то. Якщо мене там уб'ють, то... Ми паралельно все носимо з собою. Мене воно в сумці, я можу показати. Жорсткий диск свій із матеріалами Бабі-Єльки, де я там і він. А потім у нас є також копія така сама, в трьох екземплярах. На автовокзалі в якійсь конкретній ці... Ми потім розкажемо. Так, звісно, ми максимально все викладаємо в мережу, щоб воно там збереглося. Це є канал в Ютубі, є Фейсбук, Інстаграм, там Телеграм, все інше. Сайт. Також є сайт Бабаєлька. І ще ми уклали таку угоду із нашим обласним архівом. Зараз трохи припинили цю роботу, тому що Ігоря нашого мобілізували, члена команди, журналіста, і нам, фактично нас три коняки, як я кажу, це ті, хто тягне проєкт на строї, і ми не можемо все те, що ми вигадуємо, втілювати, так, бо придумати дуже легко, а систематично, рутинно робити те, що ти придумав, це важко. Тому що проєкт волонтерський, у нас немає робочого дня для цього, робочого часу, ми маємо це все якось поєднувати з сім'єю, з основною роботою, де нам платять гроші. От. І тому ці матеріали ми максимально віддаємо світу. Звісно, є страхи, що зникне один із шляхів збереження, треба ще над цим працювати. Як воно має працювати, уже знайдене, так? Якими способами? І в легкій доступності до будь-кого. Наскільки, як вам здається, наскільки зараз виросла потреба у людей в тому продукті, який ви їм пропонуєте? Бо ви ж це почали до війни, але почали все одно після, мені здається, після початку ж, після 14 років. Коли стартував проєкт? 18-й рік. Тому що от на моїй пам'яті було 4 таких хвилі цікавостей до національного нашого. Я пам'ятаю прекрасно, як знову ж тут свою капелу під управлінням Воловенка пам'ятаю, як почалася перебудова, це ж я вступив лише у 88-му році, він прийшов і гордо сказав, все, ми будемо п'ять Леонтовича. Що це десь там не то там... дозволили, не то ще щось. Можна. Тому що, крім оцих всіх революційних і якихось радянських речей, з'явилася можливість. Мене і досі вночі розбуди, і я пам'ятаю реве та стогне Дніпро-Широкий, партію баритонів, і досі. Я можу не пам'ятати всю палітру, але свою партію я пам'ятаю. І він прийшов і з такою радістю ми діда Дударика, оце діду мій Дударику, ти ж було село мій. І я пам'ятаю це все. І вічний революціонер цього Франка. Це перша була. В той же час були ВВ стартували і брати Гадюкіни. Потім була довга пауза отакого якось колихання, тому що тоді ж були дуже добрі взаємини з Росією. І я пам'ятаю ці Таврійські ігри, на яких я був на 5 чи на 6 фестивалях в Каховці, коли він начебто має українську якусь направленість, але українська направленість там 20-25%. Я вам кажу, що коли там виступали якісь люди, які плюс-мінус українські, крім Пономарьова, який, до речі, стартував якраз тоді. Я його пам'ятаю, його старт цієї кар'єри, його перший альбом. І цього було мало. А потім, коли якісь росіяни, там не вміщала ця набережна, не вміщала людей, а потім якісь, як почали привозити закордонних, то взагалі там супер аншлаги.
Потім, після виборів Ющенка, я пам'ятаю, ну такий сплеск взагалі, що ми почали розмовляти вдома знову українською, що нам здавалося, що це назавжди, і це ну щиро і капець, а потім буквально це рік, два, півтора, і знову почали там даїшники брати взятки, знову почалось у нас те, Янукович прем'єр і так далі. Потім, от зараз, мені здається, що має це вже бути останній якийсь... ну, бо назад же дороги немає. От скажіть мені, оце майбутнє, от яке воно? Тому що ми, мені здається, дуже багато говоримо про минуле, ви досліджуєте минуле, але ми ж маємо розуміти, особливо ви, як абсолютно пасіонарно настроєні так, люди, ви маєте розуміти, який поштовх на майбутнє треба дати з того, що ви робите. Своїм прикладом показувати. Я хочу бути в цьому середовищі не одною. Щоб мене не сприймали, мене, Світлану, ще кількох наших друзів, диваками, які образ такий от пришелепку тих, які нас прийняли на початку, так, типу, ну, пограються і перестануть. Тут у нас лейтмотивом є невроз свободи, як каже Іван Семисюк, мій улюблений філософ, тому що ми свобідні, ми вільні робити те, що ми хочемо в цій, в нашій країні. І так нам захотілося досліджувати себе, в першу чергу, отут, на Кропивниччині. Це прояв локального патріотизму, але патріотизму не для галочки, не за сценарієм, не там з 8 до 5 години, а потім вже, типу, вибачте, закрито, так? Це спосіб життя нашої. І Баба Єлька змінює наші родини, нас змінює, наших друзів. І той, хто спостерігав із іронією, сьогодні хоче бути причетний до нашого проєкту. І я вважаю це невеличечкою такою перемогою. Плюс, коли почалася велика війна, повномасштабне вторгнення, ми побачили, що актуальність зросла в багато разів. І добре, що... Ми проєкт починали у 18-му році, набираючи обертів зараз, щоб уже зараз у нас були цілком готові культурні продукти, якими ми вже могли користуватися. Щоб не тільки ми запрягалися, знаєте, ой, треба вже, давайте. А щоб ми вже мали інструменти, культурні продукти, результати якісь. Ми вже ж були в Великобританії, в Чехії. Світлана збирається в Берлін їхати на наукову конференцію, де представлятиме неї тема виступу буде феномен Баби Єльки. Усна історія, дослідження Кропивниччини. Уявіть собі, міжнародна наукова конференція. Тобто, ще один напрям, це треба було ще й Світланою Листюк говорити про це, як ми популяризуємо Кропивниччину на світовому рівні. І це теж виправданий пафос. Це круто. Так. Вона прийшла, отримала навчання, запрошення на навчання на культурному менеджменті у Гарварді, уявіть собі. Після того, як презентувала проєкт «Баба Єлька», там було 21 країна, її відібрали. Тому майбутнє... Звісно, залежить від Збройних сил, а далі ми спрацюємося, ми зорієнтуємося, що робити. Просто ми не можемо чекати, поки вони там. Ми маємо це робити паралельно. І ми вже говорили не з одним з військових наших друзів, які казали, дівчата, танцюйте, ми розуміємо, що танець – це не про веселощі, співайте, бо співи – це не лише, коли вам весело. Бо це про ідентичність, про захист свого. Це маркування території. Ми маємо промаркувати Кропивниччину, показати, що це українська територія. А як довести, що це українська? Заговори, заспівай, приготуй їсти, вдягнися. Ну, покажи просто, який ти. І тоді це буде зрозуміло, що тут живуть українці. Ну, і експедиція – це спосіб зрозуміти для себе, а потім показати іншим, які тут живуть українці, так? Щось ви сьогодні якась мовчазна, чи ви готуєтесь до наступного заходу? Я? Да. Я сиджу, слухаю її, ну, звісно, вона говорить моїми словами, а я говорю її ви словами. Ви ж скільки так. часу разом проводите? Я повністю погоджуюся з кожним її словом. І... А я тільки для вас зараз питання задам. Скажіть, будь ласка, ну, от навіть бітли починали з того, що співали чужих пісень, там, аранжували, звичайно, щось там. Своє додавали, багато відомих виконавців, з чого починали. Може, пора вже своє? От для мене це було б майбутнє. Знаєте, от я хотів би,
Ну, я знаю, що, що Макс може написати музики ого-го, але треба ще й ця складова. Ви маєте на увазі сольний проєкт просто без музики? Я маю на увазі свої пісні. А, авторський є таке в планах матеріал? Є. У мене навіть вже деякі там є напрацювання, тоді чекати. Ідеї. Не питаю, щоб не зладити тоді. А в, як по-вашому, в майбутньому Баба Єлька монетизується? От як ви вважаєте, от ваш оцей пасіонарний підхід до цього, да? І така, ну, як, так би мовити, безкорисна діяльність, да? Вона взагалі потім може перерости в комерційний проєкт і просто в тому, що от ви зараз віддаєтесь Бабі Єльці, а потім вона вас буде годувати. Таке може бути чи ні? Вона повинна це зробити. О, 100%. Це нарешті. Але ми не ставили... Це ж сучасний підхід, правильно? Я не вважаю, що треба хвалитися тим, що ми такі от безсрібники, як то кажуть. Mm-hmm. Просто так склалося, що ідея соває нас. Але... Ну, тут ще, я думаю, можливо, так все склалося, що ми не ставили за ціль гроші ніколи. І що ми самодостатні люди і маємо кожен свою роботу, яка приносить нам дохід. Тобто, ну, я так розумію, якби ми були без грошей, то, звісно, ми щось би думали, так, ставили більше за ціль заробляти. А так ви чекаєте, нас... поки з'явиться продюсер, який скаже, ага. Ну, тут таке питання. Я думаю, що ми вже настільки самодостатні, що ми кожен сам собі може бути продюсером і на своєму напрямку в кулінарному, я в музичному. І от до того питання, що ви говорите, чи... колись я прийду до авторської музики, будь-який гурт світового масштабу, там, всесвітньо відомий, там, якщо брати там, будь-який там, британський гурт, там, King Crimson, якого я дуже люблю, ну все рівно в них в основі лежить народна музика. І кожен з них починав з фольклору. Або буває так, що грають авторську, а закінчують фольклором. От нещодавно, до речі, можливо, ви знаєте гурт прогресивний прогрок проект із Харкова «Карфаген». Ну, в якому Максим Величко там сесійним музикантом іноді виступає, от, так, звичайно. Крайня їхня композиція «Калейдоскоп». І я коли одягла навушники, слухаю там 11 хвилин, ну, звісно, да, притаманно всім прогресивним трекам. І там він співає «Весна, весна, весняночко». І мене просто, я просто в жар вкинуло. Я пишу: «Антон, весняночко». Він каже: «Світлано, мабуть, прийшов час». Ну, він зараз проживає з сім'єю, виїхавши на початку повномасштабного вторгнення в Німеччину, здається. І там робить все, щоб допомогти українським гуртам. І треки Єльки зараз слухає Європа. І вони війшли до Independent Ukrainian арт прог диску, де люди слухають в Європі і донатять, і купляють наші треки на різних платформах, де вони завантажені. І от він каже, мабуть, вже стався такий от період, що я прийшов до того, що мене тягне до фольклору, і запропонував, до речі, взяти участь в наступних його композиціях. Ну, заспівати вже традиційну пісню під їхню там симфо-рок якусь композицію. Тому хтось починає з народної музики, а хтось з нею закінчує, але, звісно, і пише й свої треки. Тому, звісно, буде. Це буде 100%. Я вже я чекатиму. Тому що от ви згадали британську музику, звичайно, можна, як King Crimson і прогрок, воно все одно росте з кельтської, з давньобританської культури, але все одно хтось, як ви кажете, закінчує цим, врешті з'являється Blackmore's Night, який абсолютно от прям 100%, але до цього треба було дорости. І я дуже вдячний вам, що ви саме в цьому напрямку це робите, тому що мені, наприклад, ну, менше імпонують там Калуш і отакі от речі, які електрофолкові, да, такі варіанти. Ось цю штуку йдуть. Тому ну, мене я вдячний, також що, тяне, ну, більше дуже, знаєте, до прогресивної музики. Коли підсядеш в 15 років на Pink Floyd, то дуже, дуже складно потім зістрибнути. Ну, я на нього підсіла вже в дуже такому поважному віці, і не в юному, бо, звісно, я слухала і росла на традиційній музиці і фольклорі. А доросла до
до Пінк-Флойду і до джазу вже після 30. До цієї музики треба дорости, але я вважаю, що і до традиційного автентичного фольклору нашій молоді так само треба дорости. І от наш проєкт «Баба Єлька», я вважаю, що це, мабуть, якась, ну, от, в нашій роботі це є квінтесенцією для того, щоб їх спрямувати, допомогти їм прийти до цієї музики, до цієї кулінарної традиції, до того, як одягатися, до всього традиційно. Їм треба до цього дорости, а ми їм допоможемо. Ну, давайте допомагати разом. Якщо що, то, будь ласка, я завжди до ваших послуг. Наша інформаційна агенція, ви ж знаєте. Ви завжди нас підтримуєте. Я дуже вдячний вам за вашу роботу, за те, що ви знайшли сьогодні цей час. От я думаю, що не в останнє ми зустрілися. Принаймні, наша інформаційна служба якраз те, що ви робите, завжди сприймає як серйозні приводи. Я хотів би, щоб в нашому житті, от те, з чого ми починали, що у нас все там песимістично і сумно, тому що було таке життя, щоб колись у нас життя стало іншим, і у нас з'явився оптимізм. Тому що, ну, навіть там в веселих, на перший погляд, там українських піснях, типу, ти ж мене підманула, вона ж сумна. Йоханипа, вона така сумна, ця пісня взагалі-то. А я хочу, щоб у нас було все весело і добре, і класно. І щоб з'явився якийсь позитивний, в тому числі український гумор. Я дуже з багатьма людьми, велику кількість свого життя витратив саме на те, щоб займатися гумором, російською мовою, звичайно, бо були, ну, тоді був такий запит, і всі мої друзі теж. Але я дуже хочу, щоб колись це стало і готовий для цього працювати. Світлана Буланова, Інна Тільнова, Баба Єлька і я, Вадим Ороний.